Підготовка до наступу Збройних сил України на південному напрямку іде повним ходом. І що нам робити? За останній час на Запоріжжі уже знищено 15 розташувань росіян. З них 7 безпосередньо в Мелітополі. Вночі тут щось постійно трапляється. То на аеродромах, то на локомотивних депо, то ще десь. Розташування росіян злетіли в повітря у Федорівці, Веселому, поблизу Токмака, Верхнього Токмака та Мирного. Починаємо. Іван Федоров з нами вже на зв'язку. Міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі. Так, вітаю я вас. Давайте почнемо із приємного. Порахували, що за 2 тижні на тимчасово окупованій території Запорізької області знищено аж 15 військових баз російських загарбників. Ця цифра не змінилася часом, так оптимістично вас перепитаю. Точно змінилося, тому що вчора в чергово були вибухи в передмістя Токмаку. Більш ніж 6 вибухів чули місцеві мешканці саме поруч з містом. А ми розуміємо, що в Токмаку, так як і в Мелітополі, сьогодні концентрація російських військ одна з найпотужніших, найвеличніших. Тому точно вчора ще мінус одна база або угрупування ворожих військ, воно здійснилося. То точно можемо збільшити. Пане Іване, наскільки ось ці 15 баз, про які ми говоримо, ну і враховуючи вчорашні події, наскільки вони значущі для окупантів і що конкретно знищено, чи вже проводили аналіз, чи знаєте? Звичайно, проводила аналіз, але здебільшого військові доповідають про конкретні вже або кількість особового складу, або кількість військової техніки. Але ж ми бачимо, що якщо ми подивимося в деталі цих 15, то декілька разів знищувалася ворожа міць, яка відбувалася, яка базувалася на Мелітопольському аеродромі. Тож впродовж декількох днів вони туди щось звозять, після цього щось в них вибухає, і ми розуміємо, що точно вже не зможе ні ці боєприпаси, ні ця військова техніка йти на Запорізьку або Донецьку лінію фронту. Така ж сама ситуація в Мелітопольському депо, коли на минулому тижні було декілька спалахів, декілька вибухів, і ремонтна база вже більше не діє, як і військова техніка, яка базувалася в цій ремонтній базі. Тож ми бачимо, що концентрація сьогодні на Запорізькій лінії фронту досить велика ворожих військ, саме тому так щільно вона і знищує. І ми всі сподіваємося, що на цьому тижні ця статистика точно буде значно краща. Як поводять себе окупанти, цікаво, після таких обстрілів? Ми бачимо, що серед окупантів, як і серед колаборантів, що важливо, є досить потужна паніка. Також вона посилюється тим, що на минулому тижні було знято, звільнено 4 колаборанти, які погодилися співпрацювати з ворогом. Наприклад, після того, як вибухнула автівка Зубарєва, за 3 години йому знайшли заміну і представили нового голову фейкової окупаційної влади в Якимівці. Також призначили нового голову в Приазовське, призначили нового голову в Кирилівку, і тенденція продовжується. На цьому тижні точно ми розуміємо, що ще одного звільнять і на його місце поставлять когось також з Росії. Тож зрадники не потрібні нікому, тому ворог починає зачищати, тому що вони щось знають. І тому через це паніка наростає, але слід зазначити, що сьогодні ворог взяв розписки з усіх колаборантів і забороняє їм навіть виїжджати за межі міста. Не те, що за межі тимчасово окупованої території, а просто за межі міста. Тож сьогодні вони як заручники, і я дуже сподіваюся, що вони дочекаються наших Збройних сил України, і тоді за українським законодавством ми точно будемо з ними розбиратися. Угу. Це про розписки свіжа інформація, так? Бо ми ще такого не чули. Так. Так. Після звільнення у всіх відбирають розписки і забороняють виїжджати навіть за межі міста, не говорячи вже по окупованій території взагалі. Як колаборанти погоджуються на такі умови? Дивіться, там ж не питають, чи погоджуються, чи не погоджуються. Для того, щоб не потрапити на підвал, треба написати таку розписку. Або можете не писати, але тоді з підвалу точно далеко не підете. Тому ж самому Токмаку, про який ви згадували на початку, є інформація, начебто там активна така зараз останнім часом паспортизація відбувається. З того, що ми розуміємо, забирають паспорти українські, потім через певний час просто видають російські. З чим ви пов'язуєте таку активізацію, чи підтверджуєте ви її?
Така активізація з паспортизації йде на всі тимчасово окуповані території Запорізької області, не лише Токмаку, а й Мелітополі, Бердянську, Енергодару. Чому ворог поспішає? Тому що, перш за все, він хоче долучити до свого злочину якомога більшу кількість людей. Тому сьогодні отримання паспорта – це, мабуть, лише те, що... те, завдяки чому можна взагалі вижити. Звичайно, величезна кількість наших людей взагалі бойкотується отримання паспорту, але, наприклад, ти не можеш тоді отримати перепуск для переїзду між містами, ти не можеш звернутися до лікарні без російського паспорту. А щодо здачі українських паспортів, то так, на жаль, для отримання російського паспорту вони змушують, вони відбирають українські паспорти і навіть більше. Вони змушують наших мешканців писати власноруч розписку про те, що вони відмовляються від українського громадянства. Також причиною таких дій може бути і те, що вони хочуть черговий раз своїй пропаганді потім розказати про те, що нема кого звільняти на тимчасово окупованих територіях, про те, що тут майже всі громадяни Росії. Але це фейк. Сьогодні рівень паспортизації, він не більш ніж 10% від тих людей, які залишились в тимчасовій окупації. І зверніть увагу, як вони полюбляють усе на все брати розписку, так? Ну, я сподіваюся, що ми так само документуємо усі їхні злочини, і рано чи пізно вони будуть за них покарані. Пане Іване, скажіть, а враховуючи паніку, враховуючи ці всі розписки, чи бачите ви або чи повідомляють вам місцеві про збільшення, можливо, живої сили, можливо, накопичення техніки, от якщо, знаєте, по Мелітополі і загалом по території тимчасово окупованій? Так, збільшення ворожих військ, воно точно йде. Декілька днів тому до Кирилівки приїхали чергові підрозділи Вагнеру. Декілька чергових адміністративних будівель ворог забрав під свій контроль. Наприклад, нам була побудована з міжнародними партнерами гуртожиток для тимчасових переселенців ще в 2017 році, коли мешканці з Донбасу жили там абсолютно безкоштовно. І наразі, на минулому тижні, вони виселили всіх переселенців з тієї будови та заселили туди ворожі війська. Тож тенденція накопичення ворожих військ на тимчасово окупованій території, вона продовжується і, на жаль, збільшується. Зрозуміло. Ну, ви пов'язуєте це із чим? Або військові з чим це пов'язують? Можливо, вони в передчутті контрнаступу розуміють, що рано чи пізно треба буде щось їм робити, так би мовити, чи як вважаєте? До речі, вони про контрнаступ говорять? Точно вони про контрнаступ говорять, точно вони чекають, точно вони хочуть обороняти наші тимчасово окуповані міста. Всі ми сподіваємося і допомагаємо військовим для того, щоб цього не відбулося і наші міста всі були звільнені. Але ворог сьогодні, на жаль, і будує фортифікаційні споруди, і будує бомбосховище, і наганяє туди гарматного м'яса в чергове для того, щоб обороняти наші тимчасово окуповані міста. Ще не знаю, чи бачили ви повідомлення від Наталії Гуменюк. Ви її точно знаєте, вона дуже потролила 70-кілометровий окоп на Запоріжжі. Розкажіть, можливо, ви знаєте, про що вона говорить і наскільки потужно вони зараз укріплюються там. На жаль, сьогодні на Запорізькій лінії фронту від лінії розмежування до Мелітополя розташовано щонайменше 3, а може і 4 лінії оборонних. І вони, на жаль, за рік змогли зробити їх досить потужними. В частині, якась частина з них обладнана древесиною, якась частина обладнана взагалі виконана з залізобетону. Тож це потужні лінії оборони. Але добре те, що ми все про них знаємо, і добре те, що ми чітко володіємо інформацією, де вони розташовані, як вони розташовані. І сподіваємось, що це не буде сильною завадою для наших збройних сил відносно цих ліній оборони. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.